Мене звуть Ульрік Пуансо. Я родом з Франції, регіон Бургундія. Приїхав в Україну у 2008 році. У мене не було дружини, тому нічого не тримало в Франції. Я почав шукати роботу і знайшов в Україні. Спочатку працював на пилорамі в Кіровоградській області, в місті Світловодськ. У 2015 році приїхав в Кам'янець-Подільський як агроном. Ми з ним працюємо. Як охарактеризувати його? Як позитивна, добра, чуйна людина, трудолюбива. Він дуже такий старанний, виконує свої обов'язки. Все хоче, щоб було все доточно, на полях так, щоб був порядок. Були трохи проблемні питання, це по мові. Практично всі, і робочі, і керівництво, всі допомагають. Перша проблема, з якою я зіткнувся, це, звісно, мова. Спершу я розмовляв англійською, проте кожного дня я вивчав по слову. І через 3-4 місяці я більш-менш спілкувався з людьми, принаймні розумів їх. Мені допомагали, мене навчали, і тепер я розумію українську. Могу так говорити. Мені подобаються українські страви. Люблю натуральні українські продукти. В Франції майже все вирощене в теплицях. Коли ми з дружиною приїжджаємо в Францію, вона каже: «Не можу тут смачний борщ зварити. Овочі не смачні». Без вкусу. Потенціал на Україні. В Україні дуже багато потенціалу. В Франції важче відкрити підприємства. Багато податків, документації та проблем. В Україні простіше себе реалізувати. Я святкую українські свята. Люблю український Новий рік. Люблю День міста. У Франції є подібні свята, але їх не святкують так, як в Україні. Тут це велике свято. День вишиванки, до прикладу, це гарна традиція. День села. В Україні кожне село має своє свято. Приємно, що на свято навіть маленького селища збираються люди, організовують концерти, виступи дітей. Після 12 років життя в Україні я сприймаю її як свою країну, переймаюсь усіма проблемами. І що? Я залишаюсь в Україні. Багато чого ще треба зробити. Що треба робити?